От під впливом громадськості МВД таки порушило кримінальне провадження по 171 статті перешкоджання журналістській діяльності. До цього часу, до засідання комітету, вони говорили виключно про хуліганство і пошкодження майна. Тому найперше, треба чітко кваліфікувати цей злочин. І на комітеті ми чітко називали, що як мінімум є ще 7 статей кримінального кодексу, які були порушені під час дій. Крім того, є всі ознаки терористичного акту, а це, відповідно, вже підслідність не МВС, а СБУ. Крім того, необхідно перевести від Міністерства внутрішніх справ під контроль Генеральної прокуратури, бо довіри до правоохоронців, до МВД сьогодні немає. Президент України поручив розслідування іменно Генеральної прокуратурі, а не МВД. Так, це говорить про недовіру. І ще один момент. От, знаєте, було постійне перекручування. Чому ще недовіра до МВД? Тому що постійне перекручування. От вони там зразу заявили, що це, можливо, самопідпал. Потім заявили, що йде перешкоджання. Юрій, не зразу, менее, чем за час. 18:00. Ми ще не поняли, от з Олександром і з колегами, що це було, що ми пережили. Далі вранці Деканаїдзе заявляє, що телеканал «Інтер» і співробітники перешкоджають вилучати докази. Я на засіданні комітету 15 разів запитав начальника слідчого управління Київського главка, як співробітники перешкоджали. Він кожен раз відповідав, що в 21:35 всі сервера були передані. Але вранці чомусь начальник Нацполіції заявляла протилежне.